Вперше у новому році міський голова відповідає на дзвінки жителів громади. Найчастіше сьогодні його питають про заплановані у 2021-му ремонти. Мешканка мікрорайону Ракове нарікає на стан дороги, що веде до військової частини ракетників. Жінці Олександр Семчишин радить зібрати однодумців і підготувати звернення до Міністерства оборони. Вона перебуває на балансі в Міністерстві оборони. Ми не маємо права її ремонтувати, тому що якщо ми її будемо ремонтувати, це буде нецільове використання коштів і кримінальна відповідальність. Ви, як мешканці, маєте разом нам допомогти, бо ми звертаємося від себе, звертаючись до Міністерства оборони, з тим, щоб цю дорогу передали на баланс місту. Тоді ми за неї будемо відповідати, ми її відремонтуємо. Якщо не відремонтувати, то хоча б підсипати вулицю Білогородську, просять жителі Дубівського хутору Швейцарія. Після проведення там водопровідних мереж покриття зруйнувалося. Навесно будемо підсипати, робити щебеневі ремонти, будемо сколом працювати. Ну то навіть не навесно, то вже десь буде травень, бо скол треба хоча б в плюс 20 кидати, щоб він хорошо закатався і стояв. Я Білогородську запишу, ми по сколу попрацюємо. Кілька дзвінків стосувалися і будівництва тротуарів, про необхідність облаштування безпечних доріжок для пішоходів. Просили мешканці вулиць Олександра Невського, Західноокружної, а також Подільської, на ділянці від вулиці Свободи до провулку Шевченка. Тут тротуар справді потрібен, визнає мер, і його включать до переліку запланованих об'єктів. ЖКГ буде пропонувати на 2022 чи 2023 рік будівництво тротуару. Я єдине, що підніму, подивлюся, на який рік планується, подивимося, як його пришвидшити, тому що вашу схвильованість розділяю. Там дійсно велика кількість людей, дітей. Мешканка однієї з новобудов на Старокостянтинівському шосе просить переглянути рішення департаменту освіти щодо запровадження територіального принципу зарахування дітей до школи. Сім'я живе поряд з НВО номер 1, а возити дитину до школи доводиться в НВК номер 7. А от жителі приватних будинків у Дубовому мріють про шкільний автобус, який би довозив їхніх дітей. Шкільні автобуси в місті Хмельницькому не функціонують, і ви це дуже добре знаєте. А питання громадського транспорту туди на масив ми розглядаємо. Там є питання, в принципі, трошки по дорозі, потреба її впорядкування. Ну і цілком можливо, що ми в новій транспортній мережі будемо один з маршрутів передбачати туди до вас за дамбу. Хмельничани продовжують нарікати на роботу транспорту. З мікрорайону Ракове переконують вранці не виїхати. Міський голова каже, не краще з цим і в інших районах. Поки уряд не перегляне своє рішення щодо заборони перевозити стоячих пасажирів, легше не стане. На звернення, яке Олександр Семчишин надіслав до Кабміну, там досі не відповіли. Якщо тролейбус раніше перевозив в час пік 104 пасажира, то зараз він може перевозити 31 людину максимум. Ми запустили плюс 25 тролейбусів, це максимум. Більше це зробити неможливо, тому що такої кількості водіїв просто немає. Чекаємо відповіді, сподіваємось, що дозволять, принаймні ту кількість, яка є адекватною. Да, ми 10 пропонуємо в автобусі, 20 пропонуємо в тролейбусі. Телефонують до міської ради і мешканці прилеглих до Хмельницького сіл, які увійшли до громади. Жителька Калинівки скаржиться, що в криницях немає води. Ми зараз фактично робимо інвентаризацію всіх населених пунктів на наявність всіх житлово-комунальних проблем, на наявність відповідної документації. Ми подивимося причину відсутності і подивимось близькість водогонів. Тому що там не так далеко і наша Чернелівка йде. Наступного разу жителями громади мер спілкуватиметься під час онлайн-прийому. Свої питання зможуть поставити користувачі соціальних мереж. Вікторія Паламар, Юрій Старушкін. Новини міста.